Це спортивна зала загальноосвітньої школи номер 3. Тут сьогодні на двох майданчиках змагаються спортсмени з фріфайту. На першому – Михайло Свергун і Остап Никифорець. Їхній поєдинок триває 2 хвилини і завершується перемогою Михайла Свергуна. Я зайшов в ножки, потім потрапив рюкзачок і зайшов на трикутник. Я думав, що він мене переможе. Я його переміг. Дитячий поєдинок триває 1 раунд. Для вікової категорії до 10 років – це 2 хвилини, для старших – 3 хвилини, каже суддя Георгій Никифорець. Особливість – це безударна техніка, дозволяються больові, задушливі прийоми. До 10 років тільки больові прийоми, задушливі можна виконувати тільки трикутник. На другому майданчику – Дмитро Солтес і Богдан Запсенко. Вони змагаються у ваговій категорії до 74 кілограм. Поєдинок триває 2 раунди по 3 хвилини. Перемагає Дмитро Солтис. Він проходив важко, пресінгував, сильний противник. Серйозний противник, важкі удари. Відкритий чемпіонат з фріфайту пам'яті Ігоря Слюсарчука у Тернополі проводять вперше, каже президент Всеукраїнської федерації фріфайту Валерій Чеботар. Ідея цього турніру – це насамперед створити можливість для дітей спробувати якби стати на цей шлях, бо в принципі саме Тернопіль для Ігоря став колись саме по фріфайту таким ключовим місцем і ключовим клубом. То ми надіємося, що на цьому прикладі ми зможемо зробити отакий майданчик своєрідний стартовий для багатьох дітей. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.